У цьому класі Хмельницького 5-го НВО мешкають четверо вимушених переселенців. Їх, як і решту 36 тимчасових мешканців закладу, мають переселити до початку нового навчального року. Як ми тут живемо, нас все це влаштовує. Тому нам би потрібно, щоб умови, як куди нас переселяють, були не хуже. За словами Віктора Мацухи, їм запропонували перебратися в колишній дитячий санаторій в селі. Та каже, що потрібно переселенцям в тимчасовому житлі. Душ, холодильник, хоча б, як я тут один, на всіх хватає, всім. Стиральні машини, звісно, туалет. Колись вже вони пропонували нам, але там нічого не було готово. Ми відказалися від цього. Крім Віктора, в класі мешкають ще один літній чоловік та молоде подружжя з дитиною. Жінка ще годує сина грудним молоком, тому від решти пожильців відгородилися перемичкою. Живуть тут із квітня, умови всіх влаштовують і переїжджати звідси не хочуть, каже Олена. Звідси не хочу, тому що жила в інших умовах, і в хостелах, і в інших містах, і з маленькою дитиною, грудною дитиною дуже важко. Її чоловік Ігор каже, що потрібно пожильцям, дітям та пенсіонерам для життя. Медики, які би могли би нам допомогти. Медики, які могли б нам допомогти, не просто одна аптека на все село. Мають бути якісь дитячі майданчики, гуртки для дітей. Я би міг ще перетерпіти. Мені нема куди повернутися. Була б можливість повернутися додому. Я б обов'язково це зробив. До початку навчального року освітні заклади Хмельниччини мають бути готові до очного навчання, і переселенців зі шкіл, коледжів, дитячих садків мають відселити, каже директор Хмельницького 5-го НВО Андрій Яківчук. За його словами, на переселення тимчасових мешканців влітку давали кілька дедлайнів, які так і не виконали, бо вимушеним біженцям нема куди йти. Я думаю, що в часі ми не будемо сильно вимогливими, тому що ми розуміємо, що і людей за дверима просто виставити не можемо, але разом з тим, з 1 вересня ми налаштовані на навчання офлайн. За його словами, під хостел для переселенців навесні відвели весь перший поверх і залишити тут людей не можуть. 1184 учням класи, санвузли, їдальня потрібні і час робити там ремонти. Думаю, що за якийсь певний, навіть короткий термін, ми активно всім підколективом, з залученням всіх, хто бажаючих, можемо швидко відновити школу і підготуватися якісно до старту навчального року. Куди саме переселенцям пропонують перебратися, каже заступник голови обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв. Звернулись переселенці, звернулись волонтери. Ми вчора з ними відпрацювали всі можливі варіанти. Сьогодні робоча група з складу переселенців поїхала відстежити два приміщення. Це Дністер санаторій в Старій Ушиці і бувший інтернат гімназія в селі Оренін. Для нас важливо те, щоб вони задовільнились тим, що ми їм пропонуємо. Санаторій в Старій Ушиці в квітні 2021 року виглядав так. За словами директора Валерія Маковецького, в закладі мали замість шестимісних робити 4 і 3 місні кімнати та робити ремонт. Чи вдалося це та що вирішила ініціативна група, яка сьогодні навідалася в заклад? Телефоном запитуємо Валерія Маковецького. Така зараз ситуація, кошти не були виділені, то так все залишилося. Оглянули всі палати, столову, харчоблоки, душові, чи прання організовано. Ігрові подивилися для діток, подивилися, що є Wi-Fi, безкоштовний, нічого конкретного вони не сказали. За словами Володимира Юр'єва, остаточне рішення, чи можна переселяти людей в санаторії, ухвалять найближчим часом. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.